Квітучі та ароматні. У Дніпровському ботанічному саду розпустилася магнолія. Красу і чарівність цієї квітки оцінили ще стародавні китайці. Століттями вона була символом чистоти і втіхою для імператорів. Цьогоріч через холодну весну, кажуть фахівці, квіти зацвіли пізніше, ніж зазвичай. Але радують око, як завжди. Красою магнолії помилувалася і знімальна група відкритого. Зірчаста, лілієцвітна, сулан, желебнерова та кобус – це різновиди магнолій, які понад півстоліття прикрашають Дніпровський ботанічний сад. Зараз там 5 видів та майже 20 квітучих дерев. Це рослина давно культивується в японських садах. Взагалі садова, ви знаєте, японська традиція, вона з'явилася з Китаю край. І, в принципі, коли почали створюватися перві японські сади в природній стилістиці, насправді вони далеко не природні. Тобто там кожен штрих продуманий, кожна якась як розглянута. І в той час почали висаджувати також і магнолії. Магнолія – одна з найстаріших рослин на землі. Перші рослини з'явилися ще в епоху динозаврів. Ботаніки кажуть, відтоді ці квіти майже не змінили свій вигляд. Фахівці відзначають, попри те, що магнолія – дуже тендітна квітка, природні зміни через глобальне потепління на ній зовсім не позначилися. Її стійкість вражає, хоча в той же час її в одну мить може зіпсувати навіть звичайний дотик. Краще всього не топтатися навколо цієї магнолії, бути дуже обережним, не ущільнювати ґрунт навколо цієї рослини і фотографуватися на певній якійсь дистанції. Квітки від доторкання буріють, на них з'являються плями. Окрім магнолії, у ботсаду зараз квітнуть мигдаль, китайська вишня та рододендрон. І попри не дуже сприятливу погоду, у ботсаду є й відвідувачі, що милуються чарівними квітами. Дуже шикарні квіти, рослини, весна просто плещить красками, дуже хочеться вже тепла, весни, щоб з цим цвітінням к нам наконец-то прийшло сонечко. Замечательне місце, замечательний воздух, замечательне цвітіння. Вот и магнолия, и, в общем, много ярких красок. Честно говоря, позитивных эмоций очень много. Магнолії відцвітають швидко, але різні види квітують по черзі, тож радуватимуть своєю красою відвідувачів та працівників ботанічного саду до кінця травня. Марія Требушенко, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».